Хорваті. Це, звичайно ж, Еверсон, Алан де Ліма, центральний захисник Александру Тудосе. Перш за все акцентуємо увагу на них і акцентуємо увагу на... Закидання до штрафного майданчика. Хундуб'як зберігає м'яч у межах поля. Тут все ж таки Акакпо зіграв однозначно не до кінця. Дуже інфантильно зіграв у цьому епізоді. Акакпо не допрацював за Хундуб'яком. Так само і Еверсон де Ліма виконав роль. І знову з Балажицем зовсім інертно працює центральний захисник. Це Еверсон Алан де Ліма, новачок команди. Поки що від нього виключно проблеми. У двох голах. Власне, взагалі без роботи Іван Лобай був у цьому епізоді, хоча загалом не порозумілося зеленобілі захисники, хто кого має закривати. І врешті-решт дозволив Іщукові прийняти м'яч, а Тудосе пробити ось так от ефект.